Загиблих в автокатастрофі під Рівнем уже 9, відколи двоє цього вечора померли в лікарні. Такий наслідок зіткнення маршрутки і вантажівки. У мікроавтобусі були прочани, які відзначали водохреще і повертались від джерела Святої Анни на Рівненщині. Від потужного удару маршрутку відкинуло на узбіччя. Людей рятувальникам довелося витягати за допомогою спецтехніки. Семеро пасажирів загинули відразу. Занесло тут, понесло на зустрічну полосу. Так, і зісли в того водія фури, так звана, і приватного підприємства. Виїхало 9 бригад. Допомогу надали всім пострадалим, важким потерпівшим, завезли в обласні лікувальні заклади. Центральна міська лікарня, обласна клінічна лікарня, обласна дитяча лікарня. Надається медична допомога потерпілим. 9 доставлено, двоє з них вже померли, бо вони доставлені в край важкому стані. Ті, що в реанімації, у важкому стані. А ті, що по відділеннях, ну, принаймні, середньої важкості. Єдині, хто не постраждав у аварії – обидва водії – маршрутки та вантажівки. В город їжджали, і отут понесло на зустріч. Після ДТП дорожні служби почали посипати дороги сіллю та піском, адже найімовірнішою причиною аварії правоохоронці називають слизьку дорогу. Олександр Курсик, Олександр Ковтунець, Рівне, ТСН, 1+1.